вони справжні ціплята. Вони навіть так сходять зі сцени, як справжні ціплята насідали і сідала. Сьогодні до нас на свято завітали наші сусіди із-за Богу. Народний гумористичний театр естради та учасниці вокального ансамблю Параваського сільського клубу «Баба Параска» та «Баба Балашка». Зустрічайте! Розпрягайте свою поні. Люди, це що у вас за гиляка, Параска? Самі не гиляка. Це кубанське гільце. Я йду і вам накупалися кубан. Чули? Ви ж торік закували, Люба! Ну, то ще було торік. Торік пішла з кумом ці папороті шукати. Та це ж молодьож ходить шукати. Люди, знайшли? Знайшла. Знайшла шлапаку під сопункою МЧСники знайшли. Чуєте? Люди, дві шкирти спалили. Боже, кум сигарету і закурив. Чули, кум закурив. Та той кум як свинячий перелаз. Лисий як бубон. Кум. Ви мені завидуєте. У мене кум всім кумам кум. Ой, прямо. Всім кумам кум. А що це ви сперечаєтеся, жіночки? О, подивіться, ця Палашка каже, що в мене кум лисий, не такий. Да, лисий. О, добре, горе. Я вам зараз розкажу, що треба зробити. Дуже просто. Взяти таку голову, намастити медом. Що ви? Да. Три дні почекати. Да. А потім таку, знаєте, тільки раз. Ви що? Да. Хлопнути три рази. Мухи розлетяться, а ніжки то лишаться. От вам і густа шевелюра. А що ви думаєте? О, що ви підказали, так і зроблю. От одна сказала, а друга повірила. Параско, де це ви таке чули? Га, розкажіть нам. По радіо. У вас таке дурнувате радіо, таке як ви. О, знаєте? Ви куди прийшли? Святкувати? То святкуйте і не розказуйте оцих дурниць. Не буду я святкувати. А чого це ви не будете? Бо тому що мене ось Власенко Іван Сосинський пригласив. Зараз буду з ним святкувати. Лютенько. Добрі. А ви торік з ним святкували. Оділа маску і ласти, царевна лягушка, і з цим Іваном витовкли всі очереки. Жаби повтікали, а риби скільки згинуло, га? З Іваном буде святкувати. Чоловік в лікарні, а вона з Іваном буде святкувати. То вам треба, да. Вже чоловікові мову легше, щоб ви знали. Люди, а що йому таке було? Отросток внизу живота вирізали. Оце хто віддав. Люди, Параско, хто вирізав? Хірург районний. Люди, ну скажи, хай назад пришиє, бо це біда. Хай пришиє немедленно. А то ви прямо не знаєте, хто це пендіцит пришиває назад. Чули? То це пендіцит, я думала не знати, що люди добрі, ви що? Доброго дня, ви. А що це ви тут? А що пришили? Відшили. Це в мене купальський вінок. Люди святі. Зараз я його зніму. Пущу за водою до якогось берега і пристане. А до вашого берега вже пристало. Вам ще треба, щоб пристало. Пристало та й відпало. Люди. Мій торік так набрався на купайла. Не розчитав себе через вогонь. Та я купав, та й вогонь. То всі причандалі й обшмалив. О, тобі і купайла. Добре, що ставок близько був. Да, добре, що ставок був. То як сипнув воду, то вода ж закипіла. Оце то було. Ти бачиш, що робить. Доброго дня, жіночки, що це тут вас кипить? О, Ганю, а ви так причепурилися. Куди це ви? На Івана купайла. Святкувати йдете. Доброго дня, жінки. Ганю, а я вас шукаю. Чого шукаєте? Прийшла святкувати. Мені до вашого святкування. А чого це? А того, що моя курка ваші будні знати. Я прийшла її забрати. Люди, а що ваші яйця роблять в Ганіні будні? Оте її роблять. І що не знаю, бо я буду мої яйця. Люди, то ваші. А яйця то мої, моя курка ж донесла. Люди, господиня. А одну курку ти ради не можеш дати. Господиня, чо не господиня? Одна курка, зато в мене 10 піч. Де таке буває, щоб одна курка не зіпіли? Де таке буває? У мене таке є, знаєте? Люди, а це як? От так. Я за молоду щастя не мала, то хай хоч моя курка має.
що це ти оце? Загадаєш на ромашці, оце любить, не любить. О, прямо дєцький сад, щоб полюбив, треба когось причарувати. Ну я ж не вмію. Любить, не любить. Я вас навчу. Навчу, я собі припасла, ну вам, так і буде, вам віддам. Берете чобота, так? Кидаєте. Але при цьому треба сказати магічні слова. Треба сказати, ряжений мій, сужений на голову, контужений явись. Ряжений, сужений на голову, контужений явись. О, от і що, дивись. Люто. Не знаю, чи я ряжений, чи сужений, чи контужений, я не знаю. Але ви скажіть, чого це ви тут зібралися і сваритеся? Їдь додому, борщу зваріть чоловікам, да-да. Лишня воно пропадає, подивіться, треба вирити. А не тут, да. Чого ви тут зібралися, скажіть? Що? Надоїло нам бабам корови дої. Догоджать своїм хлопам і борщі варити. Ми закинемо сопи у куток сарай. Слиням, курам, індюкам скажемо гудбай. А ми такі кльові, а ми такі, а ми фартові. Якщо гуляй, то до ранку, якщо кохать, то до останку. Все з бомби, уа-уа, все з бомби, все три трава, все з бомби, весело. Усім на змах. Ми на морі не були, тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, не їли ікру. Шоу-бізнес ми йдем за блядово. Всі за пояс ми запнем, хоч ми і село. А ми такі кльові, а ми такі, а ми фартові. Якщо гуляй, то за ранку. Якщо кохай, то до останку. Все з бомби, уа-уа. Все з бомби, все крінь трава. Все з бомби, гремить село. Все з бомби, усім на зло. Ми такі кльові, а ми такі, баби фартові. Якщо гуляй, то до ранку, якщо кохай, то до останку. Все з бомби, уа-уа, все з бомби, все три трава. Все з бомби, гремить село, все з бомби, усім на зло. Ракети! Не просто так бомби, ракети! Молодці, браво!